Це «Голос країни». Шоу, яке об'єднує біля телеекранів понад 10 мільйонів українців. Тренери спиною відчувають небезпеку. Це як знаходитися в клітці з трьома львами. Інакше не виживеш. Конкуренція дихає у потилицю. Треба вчитись тримати удар. Правильно! Приманювання учасників, у мене буде пара преимуществ. І я буду цими женськими хитростями, звісно ж, пользуватися. Вибір на осліп сягнув екватора. Невероятно! «Голос країни» для мене – це шанс стати артистом. Це мій новий путь. Те, що я тут, для мене – побіда. Місць у командах із кожним натиском червоної кнопки все менше. Ти є шанс переубедити вас. Цього вечора Потап вирветься у лідери. І ми порвемо всіх на тряпки. Я терпіти не можу програти. Потап, ти мене лякаєш. Заздрість, несприйняття, шлях генія. Святослав Вакарчук не зможе пробачити собі найфатальнішої помилки сезону. Я ніколи не чув, щоб хтось так співав. Чи не повернувся? Я зробив дурницю. Олександр Пономарьов змушений буде змінити вокальну орієнтацію. Господи помилуй. Наш холостяк Олександр, він готов все переіграти. Я би не упускала цей час. Я ж не бачу, розумієте, спиною сижу. Олександру нужен такий красивий голос, як ваш. А Тіна Кароль викаже таємницю, яку ховала 8 років. Тінок, мужчина в піжамах? Да, да, була така тематична вечеринка, да. Не компрометируйте мене. Ага. Життя. Це був точно не сон. Починається. Я хочу вас поцілувати. З голосу. Ніколи не пізно йти до своєї мрії. І це доводить шоу «Голос країни».